Пані Олена ніколи не хворіла на кашлюк. Та каже, коли почула, що на Дніпропетровщині вже є випадки, захвилювалася. Я думаю, що треба якісь засоби. Ну, я не знаю, це може яка профілактика. Треба почитати, бо не дуже знаю. Ну, взагалі це дуже коварна болезнь. Пані Олена додає, інформації про підвищення захворюваності ніде не бачила. Мовляв, лікарі про це не кажуть. Тож ми вирішили запитати у дніпрян, чи знають вони про недугу та як уберегтися від неї. Поки ні, я не чула про коклюш. Якщо буде посилюватись, обов'язково буде. Ну, поки я не чула. Ні, я не чув про таку хворобу ще. Треба буде поцікавитись, як від цього захиститися та лікуватися, щоб не захворіти. Я чув про таке захворювання. Якщо воно буде більш розповсюджуватись, тоді, звісно, буду ходити в масці захисній. А ще є маска з респіратором, щоб уж точно не захворіти. І буду менше ходити по людним містам. Ми не чули, ну, треба оберігатися, мити руки, не цілуватися з ким попало. За даними Центру громадського здоров'я, в Україні зростає захворюваність на кашлюк. У 2022 році зареєстрували 32 випадки, тоді як у 2023 вже 707. А цьогоріч за 3 місяці зафіксували 1006. Відносно епідемічної ситуації в Дніпропетровській області, то за минулий рік в нас було зареєстровано по області 11 випадків. За 3 місяці поточного року в Дніпропетровській області вже зареєстровано 5 лабораторно підтверджених випадків кашлюку. Фахівці додають, причина такого різкого зросту захворюваності полягає у накопиченні значної кількості нещеплених дітей. Бо саме для них хвороба є вкрай небезпечною, особливо у перший рік життя. Якщо ми подивимося наше виконання плану профілактичних щеплень за попередні роки, які були в 21-му, 22-му, 23-му роках, то в нас було недовиконання планів саме рутинної вакцинації, на рівні 76-86%. Відповідно до рекомендованих показників Всесвітньої організації охорони здоров'я рівні охоплення вакцинаціями повинні складати 95% і вище. Кашлюк – це гостре інфекційне захворювання і перебігає як затяжний бронхіт із тяжкими нападами кашлю. Недуга вкрай заразна та дуже легко поширюється. Способи профілактики, я хочу сказати, не тільки до кашлюка, а до любого інфекційного захворювання, яке відноситься до керованих інфекцій – це вакцинація. І всі ці захворювання, кашлюк та інші, до цих захворювань практично не існує специфічного лікування. Фахівці додають, аби зупинити зріст захворюваності, щепитися повинні усі діти, а також вагітні жінки у третьому триместрі. Вакцина безкоштовна. Аби отримати її, потрібно звернутися до сімейного лікаря. Каріна Зейналова, Оксана Ващенко, Юрій Смірнов та Данило Варава. Open News, телеканал відкритий.